У Черкасах облаштували спортивний центр для ветеранів. Тепер українські воїни зможуть займатися там безкоштовно. Подбали, зокрема, і про тих, хто отримав важкі травматичні поранення та ампутації. Для них провадили щонайменше 7 адаптивних видів спорту. Станіслав Кохарчук далі. Тремтячими руками сержант 58-ї бригади Олександр Скринський випускає з лука стрілу за стрілою. Це перші і доволі вдалі проби ветерана у цьому виді спорту. Торік боєць втратив ногу, отримав численні уламкові поранення та інсульт. Повертатись до нормального життя йому вкрай важко, але спорт допомагає. Важко, не важко? Там важко. На руку важко. А чим саме? Держать тяжело. Рука еще не окрепла после поранения. И натягивать тяжело. Пойдет аж вот такой вот. Олександр та його колеги-ветерани займаються у спеціально облаштованому центрі фізкультурно-спортивної реабілітації. Його для військових та членів їхніх родин в Черкасах нещодавно відкрили. За кошти міського бюджету закупили тренажери і виділили зал у приміщенні центрального стадіону. У заняттях хлопцям допомагають кваліфіковані тренери. Можна ближче, просто не торкатися. Правий лікоть вище одразу. І від ліктя назад розтягнутися, так, так? Так. Тільки дві, стараюся не сильно назад проводитися, більше туди. Для тренера Едуарда Калініченко це дебют. До цього він не займався з ветеранами, а тим паче з тими, які мають важкі поранення. Каже, з перших хвилин занять був вражений силою їхнього духу. Я бачу, як ці люди незламні духом, як вони стараються, і як у них це виходить, вони це радіють, і це дуже класно. Тренеру Роману Данилюку працювати з хлопцями не в новинку. Він вже не один рік допомагає черкаським ветеранам готуватись до ігор нескорених. І запевняє, задача ця не з простих. Людина повинна поглибитися в їхні поранення, захворювання і розуміти, яку нагрузку їм можна давати, яку ні, коли яке відновлення. Тому це такий процес важкий і потрібно перед тим, як приступити до тренувань, усвідомлювати, що ти несеш велику відповідальність за цих хлопців. Для реабілітації хлопців у центрі впровадили 7 адаптивних видів спорту, якими можуть займатися ветерани з обмеженими можливостями. Свою ліву ногу боєць 95-ї Житомирської бригади Валерій втратив під час осіннього наступу 22-го року. Але навіть після такого поранення бажання займатися спортом не втратив. Та у центр він приходить не тільки підтримувати тіло, а й лікувати душу. Те, що кажуть, є прірва між громадою і військовими ветеранами після поранення, ну то не прірва, то впадина Маріанська. Ти приходиш, тут колектив, тут навіть якщо ти прийдеш в поганому настрої, тобі його реанімують. Центр фізкультурно-спортивної реабілітації для цього і створювали, каже директор центрального стадіону. Початок покладено, тепер центр планують розширювати. Адже ветеранів стає дедалі більше і всім так чи інакше потрібна реабілітація. Це проєкт і для всіх ветеранів війни. В майбутньому, якщо ми прийдемо до тої бази, яку ми хочемо розширити, то ми якби плануємо там десь до 80% всієї бази залучити саме для ветеранського цього руху, спорту, спілкування. Подібні проєкти по всій Україні фінансуються здебільшого коштом місцевих громад. Хоча і на державному рівні такі програми вже активно розробляються. Та цей процес доволі затяжний, наголошує міністр у справах ветеранів Юлія Лапутіна. Зараз для того, щоб запровадити державні програми, потрібно створити стандарт фізкультурно-спортивної реабілітації, над яким ми зараз працюємо. Профстандарт – це від того, як має виглядати будівля, до фахового рівня кваліфікації працівника, який є інструктором. В Черкаському центрі реабілітації в найближчих планах відкрити інклюзивний басейн та переобладнати приміщення під потреби ветеранів з обмеженими можливостями. Але поки все впирається у фінансування, яке місцевий бюджет може не потягнути. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.